знаходимося на території міжнародного дитячого табору «Артек», Пуща Водиця. Цього місяця тут проводиться табір від House of Europe. À travers l'organisation des camps de vacances européens, l'Institut français d'Ukraine est en charge d'un des principaux volets du éducation et jeunesse du programme House of Europe. Les deux objectifs sont de pouvoir faire réfléchir et de sensibiliser des jeunes à des grands sujets d'actualité et de société communs à l'Union européenne et à l'Ukraine. Donc pour ces premiers camps, ça a paru être une évidence en fait, de choisir les thématiques de l'écologie et du développement durable, et de l'inclusion et de la tolérance, comme ce sont des sujets de société extrêmement importants et qui vont se poser de manière importante pour les jeunes dans le futur en Union européenne et en Ukraine. Ми проводимо для них заняття, де розкриваємо щодня якусь нову тематику. Це може бути тематика гендерних стереотипів або культурного різноманіття, емоційного інтелекту, прав людини. Сьогодні ми вивчали, як правильно говорити про людей з інвалідністю. Людей з інвалідністю багато, досить багато. В Україні їх більше 2 мільйонів. І треба бути до них толерантними. Вони мають такі ж права, як і ми. Ми сьогодні проходили на цю тему квести, ніби допомагали цим людям справитися. Ми допомогли людині в інвалідному візку. Ідея в тому, що на час табору діти приїжджають в екопоселення, яке складається з родин. Кожна родина працює на благо поселення. В них є можливість спробувати себе в кількох професіях за час табору. Екопідприємці, дизайнери, ресайклери, захисники лісу і екологічні активісти. Я працюю в команді «Еко-ресайклери». Ми втілюємо якраз ідею еко-виставок, щоб використовувати це сміття і показати їх у якихось арт-об'єктах. Мені також випала роль бути кліматичним активістом. Це ще більш глобальна ціль, ніж я собі уявляв. Ми кожен день зустрічаємося по своїх професіях і робимо щось для того, щоб зберегти нашу екосистему. В них екопоселення знаходиться ще не тільки в реальному житті, а ще й в додатку. Тут на першій сторінці у нас видно наш розклад дня, що ми сьогодні робимо, наші завдання. Далі є наше поселення. Ми його розбудовуємо. Можна купляти за ігрові бали різні міністерства екології, сміттєві баки для сортування. І ми купуємо все на свій розсуд. L'intérêt des camps Let's Meet Europe, c'est aussi de promouvoir le dialogue entre l'Union européenne et les Ukrainiens, à travers des initiations aux langues et à la diversité culturelle de l'Union européenne, et des rencontres donc avec des citoyens européens, notamment des volontaires qui peuvent intervenir. C'est important aussi pour le dialogue entre Ukrainiens, puisque les participants sélectionnés viennent de toute l'Ukraine. Особливості цього табору є те, що сюди потрапили дійсно мотивовані діти. Спочатку я почав писати роботу МАН з фізики. Ми вибрали тему, яка зв'язана як з екологією, так і з фізикою. Я досліджував фізичний принцип забруднення атмосфери саме в Україні. Є розробка, це мій власний прилад. Він вимірює повітря на такі забрудники, як CH2O, CO, CO2. Я являюсь активним учасником 4 организаций. В одной запорожской организации «Гендер-Зет» я волонтер. Там люди обучают, проводят тренинги касательно гендерного равенства. Еще являюсь активной участницей нашей городской организации «ЦРПМИ», которая обустраивает город и организовывает разные мероприятия для молодежи по типу кино под открытым небом, дискотеки и тому подобное. Цей табір про цінності, про багатомовність, багатокультурність. Відповідно, несправедливо було б не вивчати мови, зокрема ті мови, які представлені в Європейському Союзі. Серед них французька, іспанська, англійська, італійська. Попереду ще нас чекає вивчення слов'янських мов. Нам дали 10 ніби прислів'їв, і ми маємо їх перекладати на чеську мову. Кожна з 5 груп має свою мову. Вільний час ми можемо грати в футбол, плавати в басейні, на ставі плавати, велосипеди різні. Були на
скайпарку, лазили на скалодромі, стріляли з лука. Все по-своєму цікаво, але позавчора була дискотека дуже крута. Ми з нашими друзями зібралися і просто танцювали. Це дуже класний табір і що сюди можна їздити, щоб навчитися всьому, чому завгодно. Тут є і творчі, і дуже корисні речі,